Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні 18 травня 2024 року. І ранок суботи, захотілося мені повишивати. Надихнулася я на заповнення цього квадратику періодом цвітіння півників. І захотілося мені один з моїх уже вишитих візерунків зашити у формі півника. Оцей колір до цього півника, наприклад, підходить. Але я хочу вишити жовтий півник. Ось вибрала таких два кольори і почала вишивати. Ось такий десь приблизно колір. Допомагає мені у відсутність Серьоги і Катуточки, які поїхали до Варшави. Басінька. Ти хочеш гуляти? Да, Басінька, ти хочеш гуляти? Зараз трошки потепліше. Басі інтересно. Бася хоче на вулицю. Ні, Басінь, так неправильно. Ну ти ж доросла кицька вже. Ті півники я сфотографувала, які на території Києво-Могилянської академії, які десь по дорозі. До речі, як вам повнюк виглядає? Те, що я в одному з попередніх відео вам показувала. Дивіться, як креативненько поставили дзеркало в Києво-Могилянській академії біля корпусу номер 5. Доброго ранку, муркотно, якось так. Мені дуже подобаються оці різнокольорові півники. До речі, отам, де такий хрестик в зеленому, от якраз би можна було під той колір підгадати. Півників, до речі, дуже багато видів. Мені дуже подобається запах, як вони пахнуть. Ось такі різнокольорові. І сьогодні, чомусь захотілося мені вишити жовтого півника. До речі, треба було б подивитися, скільки видів є півників нараховується. Тому що коли я вишивала повнюка чорнобривця, то там я знайшла в Вікіпедії, скільки є видів, підвидів і так далі. От. А тут я щось полінувалася. Буде навіть дуже цікаво. Подивіться, який бордовий, чи який він, сказати, сизий, бордовий, гарний. Ось, а це наш повнюк. І жовте з тим жовто-оранжевим не дисонує. А отакі бліденькі блакитні, може отам, де блакитне, висвітлити і якось сформулювати, якось заповнити і зробити ще один півник. Як я вам казала, мені подобаються отакі різнокольорні. Батька притулилась до моєї ноги і сидить. О, захотілося їй погратися. Уже стара кицька, в принципі, як на її вік. Десь в 17-му році купила дачу, і вона приходила голодна їсти. О, хочу вам показати, що за 15:06 ранку. Субота. І простерилізувала її. І вона так і залишилася у нас. Це моя була перша невдала спроба попрацювати людиною, яка може комусь подарувати ось таке щастя.
Так вона у нас і залишилася. Я її простерилізувала. Якби я шукала хазяя її нового, то, мабуть, би я все-таки знайшла. А так, мабуть, доля у кицьки і у мене така, що вона залишилася з нами. Тепер це мамина кицька. І коли вона каже, це твоя кицька, я кажу, ні, мама, це бабина кицька, твоя кицька. Вона тебе любить. І ось зашила, і тепер треба вибрати, чим зашити серединку. Це, як завжди, я залишок нитки зав'язую, щоб не загубилося, мало ліде не вийде. І вибрала ось такий колір. Я, мабуть, базувалася ось цим малюнком з інтернету, який от щось таке подібне передає. Не знаю, чи я передам це цими кольорами, але дивимося. І ось на цьому малюночку більш кольори підходять. І от думала, серединку зашивати чи не зашивати. Бо якщо подумати, то ми всі бачили півники, але хто їх розглядав? Колись я читала про одну художницю, вона вишиває гладдю, в неї така цікава тема, може колись знайду, розкажу вам про неї. То вона перед тим, як вишивати щось, вона повністю квіточку розбирала по запчастинам, щоб розуміти її склад, її складові частини, пелюстки, тичинки, ну, що завгодно. От, а тут помилилася. Як завжди, хоч одна та помилка є. І вишиваю далі. І от я задумалася, скільки у півника тичинок. Чи є тичинки? Тичинки повинні бути вскрізь. От. І почала дивитися в інтернеті. Ну, я десь перелопатила такі багато картинок і задавала питання, як схематично розділяється квітка півник, як малюнок півника, як завгодно я давала запити. І по факту, я би сказала, що нічого толкового мені не розказали. От. Але я залишила все-таки 4 і вишиваю тичинку. А потім я все-таки знайшла ось такий малюночок. І я так розумію, що тут 3 пелюстки, 3 тичинки, 3 слідуючих пелюстки і наступні 3 пелюстки. Тобто виходить, що 9 пелюсточок. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Але оскільки у мене вишивка симетрична і нікуди ми від симетрії не дінемося, буде в моєму півнику 4 пелюстки, 4 тичинки. Бася зі мною погодилася. Держприймання пройшло. Півник жовтий вишитий. Да, Бася? Я маю вам що показати.